вони у всіх однакові, так? Так. Атмосфера. У нас два напрямки. Перше, ми готуємо тут гарячу їжу, люди приходять, просто їдять. Це те, що їм безпосередньо доходить туди, де, ну, що їм треба. Вони прийшли, поїли і пішли. Друге, це приїжджають такі з лікарень, приїжджає машина, там 220 порцій, наприклад, з Бучі приїхала. Ми їм загрузили, вони поїхали, там роздали людям, які хворіють, лежать в лікарні. Тому що після окупації дуже багато харчових блоків розбито просто, нема ні посуду, нічого. І те, що вони приїжджають вже в готових боксах, все порційно, для людей це просто фантастика. Мы приехали в Ирпень, там, где поселили людей, у которых сгорело все. У кого нема змоги де зупинитися, вони всі тимчасово розміщуються зараз в санаторії. Цілі сім'ї, і багатодітні родини, і сім'ї прямо і невістки, і чоловіки всі разом. У нас більше ніж 3600 будівель зруйновано, з них 1600 це квартири, а в квартирах, як ви знаєте, це не одна людина, Ну це так, сім'ї. це сім'ї. Це сім'ї. Тобто у нас дуже багато людей, які залишилися на сьогоднішній день без нічого. Все погоріло, люди, хто встиг хоча б паспорт взяти, а є такі, що взагалі без нічого. Що є вода? Ні, Сережа, у Ніни Олексійни візьми воду на комнату, пожалуйста. Та не в мене, а тут... Ну я візьму десь. Тут і постіль, і ковдри, і одяг чоловічий, і жіночий, і рушники, і дитячі, і іграшки навіть дитячі. Обувь, и одежда, и кроссовки, и постельная. Якщо скільки ви кажете коробок? 13, да? А де 19-та ваша Ніна Олексіївна? А, ось тут зліва. Ага, хазяйка. Притулку для людей. Так. Не кажіть, так, я вам отут додам. Заходьте. Средства гігієни, ось ці, які там миються. Ось дівчатки будуть приходити, я їм роздам. Так. А це навіть не знаю, що це булочки, фініки, конфетки. Це солодке. Дітки прийдуть, я їм роздам. Я й не бачила, що чи це для мене пайок лічно. Для мене, а я думала для всіх. Все одно дякую. Я Ніна Олексіївна. Коли, звісно, почалась війна, мені зять сказав, бо він в теробороні. Зразу пішов з перших днів. Каже, мамо, нас рашисти б'ють. Треба виїжджати. От буде котел. Треба виїжджати. Він мене вивіз сюди до волонтерів. З 10 числа я була в Києві, але душа так і надіялася, що хата моя вціліє. Коли мені діти десь до 15 числа десь на Viber прислали, що моєї вже хати немає, то така була горіч, що я в 65 років залишилася бомжом. Це для людини, для любої. Це такий був удар. У мене скакнуло давлення за 200. Ну, я дякую людям, ті, які мені допомогли. У мене 3 дітей, да, є. А скільки років? 6. Вони поки в Черкаській області. Я вже так, ну тоді тримайте. Це вам нова. Дякую. Дякую велике. Хоч щось кажемо, нема взагалі нічого, хай даже ложки. Будете готувати. Тим паче, якщо багатодітна. Ми тікали 25 числа під обстрілами, ну ми втікли. Ми не сиділи тут, поки воно, бо діти почали хворіти, в підвалі сиділи, ми почали кашляти, і ми від це виїхали. Діти плакали перше время. Тому що вони це все чули, і в мене старша, тут розуміє, бо й 10 років, і середній. Він плаче, бо в нього немає іграшок, в нього немає нічого, бо все згоріло. Попав снаряд зверху, виходить, в сусіда,
І все, ну, немає нічого. Там хоть интервью. Дякуємо. Давать? Так ты ж візьми. Чаю. Дайте, будь ласка, шампунь. У нас двоє внуків. Ми 12 числа і з 5 числа ми думали, що то пекло. Ми живі і просто не виживемо. 12 числа зять наш служив в теробороні. Він прийшов і каже: мати, збираємося, бо в мене чуйка така, що ви живі, не виберітеся. І 12 числа каже: у вас є 20 минут на зборку. То не було 20 минут, то було, може, 4 минути. Я встигла лише штани поміняти. Дякую. Вам дала. Ти там ще миюче для посуду. А я взяли все. Так, вирішимо шампунь. Ага, дякую. Чай. Мило треба вам? Ага. Дякую. Все, так? Ага. Ми з командою нашими друзями приїхали до Ірпеня. Знаємо, що 70% міста постраждало, тому багато привезли засобів гігієни. Їжі також привезли для діток, для переселенців. Це ми зараз будемо так. Так, діток немає, так у вас?